створена спеціальна плетінена зона, де можна було, скажімо, заховатися в жарку спеку колишнім мешканцям, таке інше. З позитивів я бачу відгороджена бортиком від вулиці, відгороджений кущами. Але вони занизькі, тому шумовий бар'єр є заслабий. Як шумовий, так і пиловий. Має бути мінімум стіна від проїжджої частини, якщо це хоче бути парк для дітей, людський вулиць. Щоб в крайній мірі не було таке по санітарним нормам і по іншим. Великий наплив людей будуть люди на діти на роліках, на велосипедах. Це все буде збиватись в купу. Чи може є можливість чи доцільність зробити якусь окрему чи велодоріжку, чи якісь виокремити їх? У нас є ряд відпрацювань по ньому. І відповідно ми хотіли почути думку від вас, що ви хотіли там додати. Це вхід з вулиці Ужгородської. А ми напишемо, що повідомлення.